Нашої з вами допомоги потребує 7-річна Аня з Харкова. Ще 10 днів тому вона бігала разом з однолітками, а зараз не може навіть тримати рівновагу і координувати рухи. Усе через пухлину в стовбурі головного мозку. Українські лікарі безсилі проти такої хвороби. Порятунок пропонують у турецькій клініці та знайти необхідні 40 тисяч доларів батькам Ані не під силу. 7-річна Аня виводить фломастером сонечко. Дівчинка любить малювати та навіть тримати олівець їй щодалі важче. Когда я рисую, у меня колтерка не чувствует фломастера. Да, не чувствую какого-то. Иногда я его теряю даже. 1 вересня Аня пішла до школи. Та вже на вихідних їй стало зле. Лікарі поставили страшний діагноз – дифузна гліома стовбура головного мозку. Злоякісна пухлина діаметром майже в 5 сантиметрів. Вилікувати дівчинку в Україні не можуть. Опухоль розполагається в дуже важкій структурі головного мозку – в стволі. Это структура, которая руководит очень важными функциями. Давление, дыхание, сердечная деятельность. Там находятся все ядра черепно-мозговых нервов. Врятувати дівчинку може спеціальна технологія – випромінювання разом з хіміотерапією. Але дітям в Україні таких маніпуляцій не роблять, немає ліцензії. Дитину можуть врятувати в турецькій клініці. Та для лікування потрібні 40 тисяч доларів. Родина шукає гроші. Долучилися навіть сторонні люди. От просто... От даже прийшли люди на остановку, бачили об'явлення, прийшли, принесли. Учні старших класів у холі Аніної школи вивісили плакат із закликом «Не бути байдужими». Учащиеся 9 класса разместили всевозможные такие вот информационные сообщения в школе для того, чтобы как можно больше людей, которые приходят в школу, смогли нам помогать. За 10 днів назбирали третину від необхідної суми. Та решту коштів родині, де мама – вихователь дитсадка, а тато – слюсар, зібрати не під силу. Їхати до Туреччини треба негайно. Дівчинці щодня гіршає. Рівновага, координація, рухання у нас нарушилось. Ми спимо. Полусидя, полулежа, потому что если мы наклоняемся в обычное положение, у нас открывается орбита. У нас все ниже склоняется в левую сторону голова. Допомогти маленькій Ані одужати можете й ви. Усі реквізити зараз на екрані. Окрім того, їх можна знайти на сайті подробності.ua у рубриці «Ми допомагаємо».